Окей, я дивлюся, вже зібралося трохи народу, тоді ми можемо почати. Скажіть чесно, хто хоча б встановив собі OpenTofu? Хоча б, я не знаю, там, погратись, потикати, подивитись. Я так розумію, що ніхто. Так, в цьому було питання, чи хтось буде його ставити. Бо всі кажуть, що back it up by major companies, але щось воно якось не того. Окей, а тоді питання, що зупиняє вас від того, щоб поставити? Ну, хоча б погратись. А на що? Всі чекають. В мене, наприклад, Spacelift на проєкті, і нам якось не зрозуміло, чи будемо ми взагалі залишатись Spaceliftом, бо, ну, типу, є питання до нього. І звідсіля також, чи будемо ми на OpenTofu, чи не будемо. Тобто, якщо будемо на Spacelift, то там, здається, не буде питання, залишаємось ми на OpenTofu, чи ні. І звідсіля питання, хто як, що планує, які плани. Бо в нас з недавнього ми тільки, ну, як ініціювали міграцію, заапдейтитись до останньої версії Terraform менше 1.6, і будемо далі дивитися, що воно як буде. А це з 1.6 у них ліцензія змінилась, чи з якої версії? Чи з 1.7? Так. 1.6 в них почалась BSL, а все, що до того, вони випускають патчі, ну, 1.5X, в них випускаються патчі, там, security, що ж там вони випускають, і ось це остання версія, на якій ще можна, типу, яка ще, true open source. Ну, і Spacelift його підтримує, і, типу, як опцію дає тобі можливість переключитись на OpenTofu. Зрозуміло. У нас в минулій конторі, де я працював, там був 1.5, здається, максимальний. Ну, там був зоопарк тераформів, здається, максимальний 1.5. І якраз там навіть писали листа юристам з новими, з цією новою ліцензією, просили їх подивитись, сказати, чи можемо використовувати, чи ні. Але ніякої відповіді від юристів не було, тому було вирішено сидіти на 1.5, поки воно є, але, знову ж таки, оскільки там був зоопарк технологій, всі такі, ну, 1.5 так 1.5, поки ми все проапгрейдимо до 1.5, пройде там вже ще раз ліцензія зміниться. Ті самі думки, бо, типу, навіть якщо ми заапгрейдимось до 1.5, в нас, можливо, навіть не буде capacity, щоб навіть ті фічі, які 1.5 пропонує, їх заімплементувати. Тобто ми зможемо на той 1.5 ще сидіти декілька років, і там може той OpenTofu загнеться. Ну от, чесно кажучи, в цілому в мене емоції з цього приводу приблизно такі самі, як в Антона, що це був такий... Ну, я з одного боку я розумію тих людей, але це так само був такий трохи дурний мув, тому що Terraform — це фактично тонка прослойка між юзером і провайдерами, і все, що відбувається в інфраструктурі, в SaaS-ах, всьому, це роблять провайдери. Відповідно, перекомпілювати Terraform, а щоб що? Ну окей, вони там додали нових якихось фіч, але тепер виходить, що замість того, щоб там ком'юніті розробляло одну тулзу, виходить дві тулзи. І, ну, чесно кажучи, я не знаю, тобто, якщо стане питання в якомусь там breaking API changes, то з ким залишаться провайдери? Чи залишаться провайдери з хешекорпом, чи з цим, от як там кажуть, backed by big companies? Бо тут теж ще такий момент, що ці ж BSL, це ж не хешекорп їх придумали, вони, хто там перший, Монга була, здається, з BSL, чи Elastic? Хто був раніше, Монга чи Elastic? Монга, здається. Коли їх почали присувати, ну не те, що присувати, а в момент, коли Amazon зробив менедж Монгу, то стало ясно, що нікому не хочеться платити окремо гроші Монзі, якщо можна просто класнути собі в Амазоні, підняти цю менедж Монгу і з нею працювати. І на цьому ж тлі були створені, не те, що були створені ці ліцензії, на цьому ж тлі люди почали переключатись, тому що нікому не цікаво, коли там твій бізнес починають, ну, таким чином, ну, віджимати фактично.
А з HashiCorp трохи вийшла інша ідея, що начебто їх ніхто і не віджимав, але в той же час оці там всі спейсліфти і інші такі от пацани, ну вони фактично будували свій бізнес на чомусь чужому продукті. І ти таки думаєш, ну з одного боку окей, з іншого боку, ну да, а чому ви за це не платите, якщо ви на цьому робите гроші? Ну якось так. Ну коротше, в мене якісь такі дві. Тобто з одного боку, так, open source, треба завжди open source підтримувати і намагатись йому сприяти. З іншого боку, ти прекрасно розумієш, що це не дуже цікаво, коли ти написав якусь штуку за open source, там сподіваєшся на ній заробити, а всі такі окей, дякую, і починають робити гроші на твоєму продукті. Мені здається, тут правих немає, бо HashiCorp, вони ж типу пропихували свій HashiCorp Cloud, і він такий був не самий, мабуть, найкращий клауд в розумінні тих, хто на ньому. Ну, та стопудов. Стопудов. І... Це дуже, дуже що це велике питання продуктам HashiCorp, чому люди несуть гроші спейсліфтам, а не їм. Ну от вони вирішили піти по як найпростішому шляху. Типу, ми закриємо і не дамо, заборонимо. І замість того, щоб, я не знаю, виділити, ну, зупинити, наприклад, Terraform на версії 1.5, зробити її безкоштовною, а, наприклад, ну, як там, Grafana Core, Grafana Open Source і там Elastic Open Source, а зверху будувати там фічі типу шифрування і ще щось такого. І тоді, хто краще збудує, ну, типу, зробить Spacelift краще це шифрування, будуть юзати Spacelift, зробить HashiCorp краще. Будуть всі юзати Terraform Enterprise. Але щось воно вийшло якось ні туди, ні сюди. Так, а чуєш, то, що ще таке питання, що повертаючись до того, що є Terraform, що це ж клієнт просто, да, який робить оцей глю між провайдерами. І я, наприклад, не бачу, які туди от прям такі фічі навернути. Тобто, ну так, state management, lock management, це все ясно. Але це, ну і це якраз те, що вони продавали. Просто, що вони там робили якісь, у них прайсинг був якийсь дикий просто. Але все одно це все менеджерсь, ну якби outside, да? Тобто поза самим Terraform. Ну і якось так, знаєш. Коротше. Ну, бачиш, все одно, ти кажеш про те, що, наприклад, провайдер AWS його розробляв, ну, контриб'ютив в цей провайдер не тільки HashiCorp, а ще й AWS, і плюс ком'юніті, і найбільше досягнення, так, те, що він норм так допилений, і Terraform потім може юзати цей провайдер. Якщо ми кажемо про фічі, от самого Terraform'у, то там не так вже багато чого можна видумати. Тобто все впирається в фічі провайдерів. Ну, грубо кажучи, якщо тобі треба якесь там, я не знаю, якесь дике шифрування між тобою і там і твоїм клаудом, то якщо цього немає в провайдері твого клауду, то цього не буде, ну, то Terraform'і цього не буде за замовчуванням. Тобто максимум, що може Terraform зробити, так, це якось encrypted state. Те, що якраз вони продавали в своєму клауді, це менеджити локи і менеджити стейти. І вони це продавали в своєму клауді фактично. Тобто це фактично і було, як ти кажеш, да, там Terraform Enterprise. Що вони кажуть, дивись, ти платиш нам гроші, і ти тепер це не робиш, там DynamoDB і S3, а ми це все робимо за тебе. Просто, ну і плюс вони там ще робили, да, там ці автоплани, автоапплай, тобто тобі не треба там якийсь там свій, я не знаю, Atlantis навертати, чи там Jenkins навертати, чи будь-яку CD-тулзу. Ну, але да, але там, ну, якось вони за це грошей хотіли дуже багато, як на мене. Ну і в них опіонейте такий був підхід з цими воркспейсами і все таке, які, на які постійно жалівся Антон. Мені насправді оце зараз подобається, що в Шалбі пилять, що Володимир писав, що на базі Куберу, де по суті є свій стейт, так, це HCD, є оператор, є CRD-хи,
І ти так само можеш собі описувати, навалякувати ресурси, і воно тобі буде створювати все, що тобі хочеш. Ну, це такі, мабуть, подальша еволюція кросплейну, але, мабуть, ну, в майбутньому буде з урахуванням тих помилок, які були там в тому ж кросплейні або в Terraformі. Бо насправді так, ну, Terraform взяв ідею того ж самого шефу, за допомогою якого ми там розгортали в Rackspace віртуалки, і просто додав до цього стейт, щоб було з чим порівнювати, а не просто запускати і, типу, ідемпотентно робити, так? Почали порівнювати зі стейтом, а не просто це, там був якийсь Ansible. Потім придумали оцей reconcile стейту. І тут, здається, воно якось йде далі, просто за цей період, коли всі зрозуміли, як писати Terraform, придумали якісь best practices, треба вже мігрувати на щось нове, на інші підходи. І так ми будемо, здається, мігрувати і мігрувати. Ти згадував кросплейн. У мене, ну, окрім того, що в кросплейні, здається, досі не можна референсувати одний ресурс, ну, якийсь... Ну, коротше, там немає дата-сорсів, да, як Terraform. Ти не можеш референсити ні створені ресурси, ні, десь якраз створені можеш, але ти не можеш посилатись на один ресурс, який створює кросплейн в іншому. І це, ну, типа, дурня, чесно кажучи. Тому що в цьому якраз і була сила, да, там Terraform, що ти можеш сказати, окей, створи мені базу, а потім endpoint цієї бази автоматично пропиши якийсь там конфіг, який через юзердату накатує на інст, ну, щось таке, такого плану, так. Ну, так, да, я не про саму реалізацію, як це зроблено в кросплейні, бо я вже слухав від колеги, як він там був незадоволений тим, як, ну, от це все, що ти сказав, це я вже чув. І я за саму ідею, що є, умовно кажучи, оператор, який запхнули в Kubernetes, а в Kubernetes вже є стейт. І тобі вже не треба там стрибакити чи ще щось таке. Ого. Ти зберігаєш це в стейті заінкрипченому в твоєму HCD, рулиш доступами на рівні там RBAC-у того ж Kubernetes-у, і в тебе той умовний майбутній кросплейн читає, що тобі треба, ну і там, якщо, мабуть, там темплейтинг, який допиляти синтаксис, він тобі буде розгортати клауди. Тобто ти підняв, я не знаю, в EKS-і собі managed cluster, і потім... почав менеджити весь зовнішній світ за допомогою там того. Це має інше. Так, сорян, а можна переказ перших 35 серій для тих, хто пропустив, що було на початку, і як ми докотилися до косплейну? Та нічого особливого. Всі не можемо зрозуміти, чи потрібно OpenTofu, і ніхто його собі ще не ставив. Ти ставив собі OpenTofu? Та я взагалі зараз бомж. Слухай, здається, Сєва вже почав лізти до OpenTofu. Хто ще з наших таких голосистих тусовки? Чи треба, чи не треба? Треба. Чому? Тому що, знаєш, найкраща контргайка, контргайка зробили відразу, щоб не було потім, як зі смертю CentOS і закриттям Архелом сорців. Так що будь-яке починання, що... може розширити ринок в цьому плані, це добре, особливо, якщо вони витримують темп сумісності по базовому функціоналу, по, скажімо, мені, підтримці провайдерів з базовим Прометеєм. Якщо вони просто будуть підтримувати ті самі провайдери, що і Прометей хоча б 2-3 роки, вони вже виграли. Ми всі вже виграли. Ну, якщо дуже коротко. Ти під Прометеєм розумієш Terraform? Ой, так. Сорі, Terraform. Okay. Ні, все норм, просушив, так. Читав тільки що якусь херню про ЖКЄ, про Метеус, і от, царя, зговорився. Ні, все, просушив. Щоб... Так от якраз же ж про це ми говорили, що Terraform — це такий, да, там, клейм між кодом провайдерів. Тобто в тебе всю роботу фактично роблять провайдери. Відповідно, питання, за ким підуть розробники. А тут дуже цікавий момент, подивись, це от якраз доречно цей жартик, який я хотів вкинути, коли тільки вирвався. Хто дивився в суботу виступ Саші Сапожникова? Юра, я знаю, що не ти, я знаю, що ви були в паралель. Хтось дивився?
Ні, у Саші спитали, чувак, а якого біса, ну там йдеться за те, що вони зараз половину інфри підтримують, скажімо, мені, за рахунок TF, половину за рахунок TypeScript з CDKM, чомусь не SDK і CDKM, але я можу плутати. Таке, хтось взяли питає, дядьку, а якого біса не полумі? У вас є девопси, що вміють в Python, у вас є розроби, що також щось вміють. Чому всіх переганяти на TypeScript замість того, щоб всіх переганяти на полуну? І чувак такий, ну я вам скажу такий великий секрет. В мене в команді є людина, яка приймала участь в розробці полуми. І ми так посидили, два дні на то подивилися, полумі в нас не буде. Так от, скажи мені, за всіми цими штуками... А він пояснив, чому? Ну, він пояснив, чи це просто... На кінці він інших коментарів не давав, але знаєш, ага, це вже окей. Жирно. Ну, знаєш, просто, ну, блін, камон, команда Калєнкіна і Сапожникова, це вже такий, ну, ти розумієш, доволі вагомий фактор, принаймні, на українському ринку. Ні-ні-ні, я не сперечаюся, більше про те, що, знаєш, ну, одна справа, окей, там, в нас є розробник, цікаво, ну, там, так, мені так, от, хтось в полумі, але можна, чому на саме? На тиждень, через тиждень спіймаю чайку поганяти, може, там розпитаю, поки що не в курсі, публічно він казати не став, таке. Але я до чого веду? А, я веду до того, що ми з усім цим лайном, кросплеїни, полумі, тераформи, CDK, SDK, живемо на рік, а не два. І тераформ відверто поки що цю гонку виграв. І не тільки через те, що він, от, скажімо, мені просто так красиво пожирювався, а через те, що CDK, ну, амазонівський CDK. Коли я кажу CDK, я маю на увазі амазонівський, тому що сорян, але я... Мене трохи так воротить від Ажура, і я не працював з GCP нормально. Що там є пекло щодо змін, які вбачають ролбеки. В кросплеїну, як ви зараз сказали, не вистачає ще якихось стейтів. І от що ти не візьмеш, ну, бляха, знаєш, не згадали хіба, що як Confusion Info Ansible. Пам'ятаєш, що була книжка Ansible для користувачів AWS? Оце було тупо, щоб ганяти, запускати AWS-скрипти, які тобі без стей, тобі з цієї фігні просто розвертали через SDK-шечку інфру. Тому, я сол там розвертав інфру. Це ще веселіше. Так, коли приїдеш, не гадай, щоб я тебе коснув чим-небудь, господи. За які гріхи? За які гріхи? Що ну, люди тільки не роблять от... заради стейту? Жах який. Так от дивись, Олексо, ти сказав. Так, це я до чого веду, що Terraform на сьогодні просто історично виграв. Він найдоросліший, найзріліший продукт, що дозволяє це все барахло нормально контролювати. І поки в нас нема хоча б одної йому альтернативи, хоч якоїсь, будь-якої, ми в дупі. Якщо OpenTofu можуть бути цією альтернативою, ми виграли. Якщо вони хоча б 2-3 роки протримуються, просто супер. А відверто, поки що ми ніч про це не знаємо, чекаємо, що буде далі. Принаймні, я чекаю. А якось так Андрій перехоплює. Ну, дивись, ти сказав, що, типу, Terraform переміг, в нас там був SDK, в нас був Polumi. І чому ми вважаємо, що такий самий продукт, як Terraform, переможе? Бо насправді HashiCorp перейшли дорогу тільки тим компаніям, які робили CD для інших користувачів. Всі ті, хто ранив Terraform, ну, чувак, там, на чувак, я не кажу. Ну, тобто вони я будуть не... жити. І я там... не кажу, що OpenTofu виграє в Terraform. Ми виграємо. Не OpenTofu, а ми. Користувачі, адміни, конфігуратори, девопси, інфраінженери. Ну, на даний момент просто... ми тільки програємо, бо в нас є дві тули і не ясно, куди йти. Поки що я з тими, хто не бачить сенсу занадто різко стрибати з Terraform, особливо як Flux і його, скажи мені, господи, як інтеграція Flux з розгортанням інфри через Terraform називалася? Хто скаже, як це було коректно? Я думаю, зрозуміло, про що я? Коротше, там, здається, воно таке було, Terraform Controller чи щось таке. Я просто, от, я Argo guy. Я також, але знаєш, типу, коли тобі треба self-hosted хрень для контролю Terraform'у, я не бачу кращої альтернативи. Тобто Scalar, Atlantis, вся ця херня, вони заточені перш за все на те, що ти сидиш в їх клауді. А оцей контролер від Flux, він дозволяє тобі мати оцей
башню в CI/CD, яку ти смикаєш, і вона робить. От поки воно робить, Flex робить, я не бачу великого сенсу для себе особисто смикатися з Terraform на OpenTofu. Але виграємо ми тільки за рахунок того, і це вже немало, що вірогідність, що одного дня HashiCorp їбанеться на атішненька і зробить пендерлок взагалі наглухо, він зменшується. От мій поінт суто такий, що шансів, що з нас за як крису запруть в коробці, значно менше. Все. А куди бігти, розберемося. Головне, що альтернатива хоч якось, хоча б майорить. Вона ще не залізна, але вона вже достатньо так конкретно майорить. Якось так. Привіт. Тарян, ворвусь. Трохи про Flux. Я не Argo, а Flux Guy. І на Flux гарно поклались контролери, які пише АВС. Тобто, як це виглядає, це набір. АВС-івці пишуть цілий пакаван під свої сервіси контролерів. Вони нормально розкатуються флаксом і роблять, як Unix Way, свою справу. Тобто, той S3 викатує, той RDS-очку, той якісь KMS, які потрібні. От то, що казав Юра, проблема у зв'язку між ними. Тобто, ну, якщо така дурна аналогія, але Unix Way, ми от між катом, грепом і всіми іншими тулами маємо пайпи. Тут такого нема. І єдине, що я бачив від практичного, воно трошки по-дурному виглядає, але все ж таки працює, хашикорпівські темплейти для генерації ямлів під ну, ці контролери, які потім будуть жити. Тобто ці ямли чимось треба темплейтити. І це може робити хашикорпівський темплейтер. Можливо, є і різні інші. Ну, от така практична реалізація з GitLab в якості гіта є. І, коротше, вона працює. Те, що я руками останні місяці колупаю. Можливо, хтось знає щось краще, щоб пов'язати між собою контролери, які в кубернетах хтось там розкатує. У мене до контролерів всередині Kubernetes є ще інше питання, окрім цієї зв'язки і референсів одних ресурсів через інше. Це якраз state. Те, що люди кажуть, що от класно він зберігається в etcd, я це якраз бачу як мінус, тому що ну, там той самий Terraform, ну і OpenTofu на даному етапі так само, вони зберігають state просто в звичайному JSON-файлі. І, ну, ще ніхто нічого не придумав простішого, ніж текстовий файл. Там неважливо, що він там в JSON-форматі чи в якому іншому. А все-таки etcd – це хоч і проста key-value-база, але це база, і це вже більш комплексно, і, відповідно, це більше шансів, що воно там десь впаде, аніж ну, те, що ви втратите блік файл. І от мене ще це от дуже сильно смущає якраз в цих в кросплейнах і же ж з ними. Ну, там же ж прикол в тому, що куб – це клей, ну, і такий собі конструктор. І хочеш etcd, а хочеш Postgres який-небудь підійми, а може там хтось зафігачить ще якийсь state management і буде, я не знаю, в конфіг-мапах зберігати це все. Це, ну, мені здається, що воно народиться, але ну, як все прогресувало, так? Спочатку там були bash-скрипти, потім придумали шеф. І яка кілер-фіча була в Terraform? Бо придумали state. От і Terraform цим переміг. От всі компетітори, які там з'являлись, вони там щось намагались зробити, але все воно буде, було як Terraform. Просто, ну, як сказали раніше, Terraform переміг. І от те, що з'явився OpenTofu, не даючи нічого, чогось нового, воно так само буде сперечатись з тим Terraform, а по суті ми, може, зліземо зі всіх спейсліфтів і будемо ганяти в GitHub екшенах той Terraform, або он поставимо собі Terracube і будемо в Terracube жити. Але, ну як, щось наступне, що з'явиться, це буде щось типу кросплей. Така балалайка, яка в кубі, і, можливо, вона буде, ну, збере всі помилки і кросплейну, і Terraform, і всього цього, і отримуємо
Kubernetes-оператор, який тобі менеджить інфраструктуру. Ну, типу, я думаю, що з'явиться щось таке, бо в куб зараз лізе все, що тільки можна. І він розвивається саме як платформа для того, щоб будувати інші платформи. То я ставлю на Серіан, Олексій, а тупе питання, а коли ти кажеш, з'явиться і перемога буде за тим чимось, що як кросплей, ти які саме риси маєш на увазі? Якби я мав які самі риси, то, мабуть, або б я б створив би вже такий продукт, або чуваки ще не знайшли тих рис, які б ми зрозуміли. Те, що я бачив, що роблять з кубом, з ним роблять все, що тільки можна. І з цього боку підходять, і з цього боку підходять, а потім вони з'являються, як нещодавно там була в чатику дискусія, що, типу, контролер, який буде деплоїти за допомогою кубвірту і віртуалки, і все оце на онпреми. Тобто куб вже використовують як клей. І що заважає нам взяти куб і використовувати його як клей для якогось іншого контролеру, який буде займатися провіженінгом інфраструктури. А потім EKS в свої блюпринт запилить просто ще один Terraform модуль, який нам буде цей EKS з цим контролером розгортати, і будемо мати менеджмент-сервер з коробки в один клік. А скажіть, де тоді буде жити? Ну, з того, що я бачу про кросплейн, це, щоб його підняти, потрібно ще один кубкластер. Тобто кросплейн сам живе в кубкластері і розгортає гітопсом інший кубкластер. Ну, це начебто трошки тупувато. Я кудись його в інше місце запихував. Можливо, кажу дикі речі. Де живе кросплейн? Чого часто вже є менеджмент кластери, особливо в великих компаніях. І чому ні? Чому не тримати окремий кластер? Тим паче, що ти можеш його трішки приложити, і нічого з твоїм продом не станеться. Ага, в тебе моніторинг на тому кластері, і ти його трошки приложив, і нічого не сталося. Угу. А на що ж ти моніторинг в тому кластері зберігаєш? Дайте Масону сказати, а то... Ні, все в порядку, я просто слухаю. Тому що, насправді, мені самому цікаво, тому що на одному з місць роботи у нас дійсно був підхід, що в нас був дійсно DevOps-кластер, де, власне, були розгорнуті певні... Ну, в основному там, я не знаю, умовно Grafana, умовно там той же Victoria Metrics, який збирав, точніше, зберігав у собі метрики з інших кластерів, тобто там, де low-level environment або high-level environment і тощо. Але в той же самий час, типу, ідея використовувати Kubernetes як тулу для того, щоб розгортати інші інфраструктури, тобто або інші Kubernetes кластери, або, наприклад, дергати умовний AWS API, щоб створювати ресурси, просто чи є це оверхедом? Просто тут це мене трохи напрягає. У мене на минулій роботі нас дуже сильно... Ну, я був лідом команди, яка відповідала за Kubernetes, і нас дуже сильно пінали, ну, не що сильно пінали, але так періодично нам казали, ой, чуваки, а от було б класно зробити от такий от інфраструктурний клас, ну, от це, як ви тут говорите. І я відбивався з усіх сил, от, ну, а потім пішов. Ну, я відбивався, чому? Тому що я в контексті тої контори, де я працював, я вважав, що всі кластера створені рівними, і ніякий кластер не має бути рівнішим за інших. Тобто в нас була автоматизація, яка наворачувала, ну, фактично, ready-to-use кластер, і цю автоматизацію можна було їх кліпати скільки захочеш. А якщо так, робити... Так, але просто це така штука, що якщо робити один кластер такий, інший кластер сякий, а інший кластер якийсь третій, то в тебе вже виникає оця, знаєш, гірлянда комплексіті, що в тебе є, як, бо тобі ж то... кластер платформи, да, той менеджмент кластер теж треба чимось створити. Тобто в тебе є скрипти. Ми ж кажемо про підняття continuous delivery тули. Тобто в одних випадках це може бути Spacelift, в одних випадках це може бути GitHub Actions Worker, там, який дивиться в якусь репу, а в якихось випадках це буде окремий кластер, який сам собі щось там оркеструє і зберігає стейт. Захотів його грохнути, вказав місце, де в тебе стейт лежав, і підняв новий кластер, наприклад.
це така ж сама аплікуха, як і всі інші аплікухи, які ми, ну, будемо деплоїти. Я про концепт сам кажу. Це може бути не Kubernetes кластер. Хтось деплоє он в ECS якусь базову фігню, потім з ECS розгортає. В підтримку то, що Андрій каже, всім привіт. От дивіться, якщо ми розглядаємо розгортання якогось софта, то для нас уже, в принципі, ок, що, наприклад, Prometheus State працює у нас, Prometheus Stack працює у нас на Kubernetes, а не на окремих, наприклад, віртуальних машинах. Це ми, ну, вже сприймаємо нормально. Там у когось, якщо є свій там GitLab інстанс, то він також вже може в Kubernetes працювати. Це ми розглядаємо також, якби, ну, можливий, чому би ні, такий варіант. Тула, яка менеджить інфраструктуру, там під назвою, наприклад, Crossplane, да, як тут за приклад беремо, нас чогось дивує. Але якщо ми там відкотимося на кілька років назад, був такий продукт, та він, мабуть, і є, Ansible Tower, це комерційна версія, і там була якась опенсорсна версія, то для того, щоб підняти цей Ansible Tower, потрібно було мати також базу даних, там крутився якийсь демон і так далі, і так далі. Ну, веб-сервіс там крутився і все. Тобто оця комплексність, вона нікуди не дівається, якщо цей продукт, який там треба, я не знаю, там нарізати якісь пермішини, зберігати якісь конфігурації і все. Просто у нас є універсальна платформа, я б її платформою назвав, під назвою Kubernetes. Всі знають, з яких компонентів вона складається, як її можна розширяти. І чому б не використовувати саме цю платформу як базу для чогось там, навіть для того ж кросплейна? І це, ну, доволі цікава штука. Якщо це не Kubernetes, то це що? Це віртуальна машина, виходить? Або Fargate. Я, що, як почали про це говорити, подумав про автоскейлер Carpenter. Мій цей пляски з Carpenter'ом закінчились в якийсь момент, коли як прийшло розуміння, що це один под, який рулить нодами, і, ну, це, як на мене, трошки бредятіна. А виходить, що то менеджмент тула повинна бути десь там окремо від самого куб-кластеру. Тобто, не знаю, я б цей кросплейн кудись в Fargate запхав, але тоді будеш залежати від Fargate'у. Дуже критично. Ну, що нам заважає зробити маленький кросплейн кластер і використовувати для цього? Там, мабуть, нічого. Просто там потім треба було якось міжкластерну взаємодію ще може піднастроїти та моніторинг напіхати на цей же ж кросплейн кластер і так далі. Якщо ми про on-prem кажемо, то чому б під кросплейн не використовувати там якийсь K3S чи ще якийсь маленький Kubernetes? Або для розробки це ж саме використовувати там на ноутбук DevOps-інженера чи девелопера поставити і хай працює собі. Чому ні? Ну, не знаю. Тут просто вийде, що це є точка відмови на все. Тобто, якщо розкатано там 5 що? Кластерів, там, придевівських, ну, бапродовських. Подивись, у нас же ж така сама, я б не сказав би, що це точка відмови на все. Якщо кросплейн не буде працювати, то інфраструктура нікуди не дінеться, вона буде далі працювати. Ми ж не настільки переживаємо за те, що у нас там зупиниться якийсь продакшн база даних. І для того, щоб спокійно спати, ми там робимо якісь репліки, кластеризацію і так далі. А тут всього-навсього є кросплейн. Якщо ми будемо використовувати окремий кластер, то ми можемо просто звичайний бекап там ЄТКД робити і також спокійно спати. Просто, мабуть, для майбутнього замість визовів там операційної системи, тепер сучасні розробники розробляють cloud-native додатки і замість використання визовів операційної системи і все. А хвилинку, хто пропустив? FWDays зробили новий випуск своїх етерів, подкастів, я не певен, де вони по платформах, з Євгеном з Concert UA. І вони там в тому числі розмовляють про те, як чуваки крутять бази серверлес.
взагалі доволі цікава штука. Послухайте, хто не встиг. От відраджу, до кінця дослухав. Цікаво. Ну, про серверлес все ж таки хотів додати, що Crossplane — це все-таки GitOps. І фігня в тому, що як ми в Terraform імпортимо ресурси, AWS назвав це Adopt. Тобто, якщо в тебе є вже якийсь ресурс, і його треба підхопити під контролер, мабуть, з Crossplane те ж саме буде, якщо треба кластер вже існуючий, якось в нього затягнути. Це Adopt, і це складно. Я поки що практичного досвіду не маю, але я спробував ці ресурси AWS-ні, створені якимось чином іншим, підгрібати під контролери. І, ну, воно, коротше, складніше, ніж просто Terraform Import. Тому от ця ідея, що, ну, упав Crossplane і без нього все буде далі жити, воно буде жити, але вже без гітопсу. Цьому нюанс. Да, у мене є ще пара думок щодо Terraform і OpenTofu. Дивіться, Terraform, він же ж з одного боку був опенсорсом, да? І там є там до 1.5 вважається опенсорсним. А з іншого боку, дуже багато людей, дуже багато років жалілось на те, що сам по собі HashiCorp, він не веде розробку Terraform як опенсорс продукта. Дуже мало впливав саме ком'юніті, там величезна кількість іщів відкрита, там де ком'юніті хоче якихось фічей, чи просто щоб щось там полікували і все. А HashiCorp, як на мене, використовував опенсорс підхід для напрацювання на якусь кількість цільової аудиторії і заняття ринку. І по ітогу ми прийшли до того, що він відмовляється від як такого опенсорсу, да? І тепер ось відповідь, по суті, ком'юніті являється тим, що вони форкнули ще опенсорсну версію Terraform. Хто що думає з цього приводу? Ні, ну як казали, так, це додасть мотивації HashiCorp'ам, а може і не додасть, бо, наприклад, Docker Desktop, типу, повинен бути загнутись, а він якось не загнувся. З'явились альтернативи, і він також розвивається. Там я тикав вчора плагінчики, з'явились, можна куб-кластер нормально підняти, і там, коротше, і працює він якось покраще, ніж Rancher Desktop чи там Podman. І так, ми виграємо, і єдине, що нам доведеться трохи почекати з майбутніми апгрейдами з 1.5 на щось інше, і передивитись, ну, умовно, політики, чи залишимось ми на тих провайдерах, спейсліфтах, там, чи NZero, які там хочуть підтримувати тільки OpenTofu, а нам, може, потрібен Terraform, бо нам і Terraform'у досить. Мені сподобалось, ну так, якщо консолідувати думки в короткотривалій перспективі, ми скоріше програли, ніж виграли, так? Тому що замість того, щоб пилити щось одне, ком'юніті фактично розділяється, і там кожен тяне щось своє, але ми виграли в довгостроковій перспективі, бо от я казав Олекса, що якщо в якийсь момент HashiCorp вирішить просто повністю, да, там зробити Terraform closed source за гроші, то це не буде настільки великим ударом, тому що може якраз в той момент люди почнуть собі встановлювати OpenTofu і розбиратися, як воно працює. От. Ну, я маю на увазі в більшості своєї. Тому от, да, мої думки, мабуть, такі, що в короткостроковій перспективі це скоріше погано те, що сталося, ніж добре. А в довгостроковій перспективі дійсно це дає, ну, цей safety net. От, в довгостроковій це те, що я казав, то що в нас не станеться однозначного вендерлоку. А в короткостроковій я насправді з тобою не те, щоб згоден. Дофіга ж висіло комітів щодо розширення функціоналу Terraform від ком'юніті, на яких HashiCorp забивали. А з OpenTofu вже щось почали робити, типу того ж шифрування передачі стейтів, самих стейтів. Може, ще щось цікаве прикрутять. Тобто короткострокова перспектива також, знаєш, не виглядає так, щоб погано. Просто ми ще оцінити її нормально не можемо.
То ще питання, скільки в них вистачить інерції, тому що я так розумію, що знаєш, в перші, ну навіть не те, що я кажу, знаєш, що Да, що там всі на кураже, всі такі, о, зараз ми тут своє зробимо, а як воно піде далі, треба буде дивитись. Так, що от зараз воно виглядає наше прикольно, але дивимося, як воно потягнеться далі. Саме це. Але при цьому, ну що, про обидві тулзи, про Terraform, про OpenTofu, я дуже давно працював напряму от прямо з інфраструктурою, ну, в плані не конкретно з Кубом, от саме там з Terraform, з такими штуками. Але от я не знаю прям, про якусь критичну от нехватку фіч. Так, було би прикольно encrypted state, це правда. Ну, так, було би прикольно, що там ще нарікали, зараз я згадаю. Да, там, ну, лок менеджмент покращити, якісь такі штуки. Але я не можу сказати, що були прям якісь от критичні косяки, що можна сказати, все, оця фіча прям потрібна OpenTofu. Ну, я до чого я веду? Що якщо уявити, там, на секунду, що воно отак от обидва продукти кристалізуються в якийсь момент, от просто будуть існувати, як вони є зараз. Якщо воно підтримує далі провайдери, якщо там немає якихось саме проблем в API провайдерів, і провайдери там собі далі щось ковбасять, та, ну, нормально. Ну, не знаю. А я можу згадати, в Terraform є довгограючий реквест на ітерацію серед провайдерів. Тобто, ну, щоб можна було якимось чином ітерувати провайдерів. І вони відбрехувались, ну, якось, не знаю чому, але відповідали непевно, чому вони цього не можуть зробити. Можна, якщо це фантазувати, то можливо, за цим щось стоїть. Тобто ті, хто розуміють, що за це за собою потягне, вони, можливо, тому і відбивалися. Тому чудес якихось очікувати від OpenTofu, мабуть, не треба, але і якісь суто корпоративні палки в колеса можуть бути зняти. Коротше, обережно треба, мабуть, з цим OpenTofu, якщо вони візьмуться за якісь епохальні речі, можуть розламати. Щось насправді, от ви говорили про локи, у мене просто одна думка зараз повисла у голові. Не знаю, наскільки вона, звісно, наскільки взагалі вона доречна, наскільки взагалі вона має сенс, але теоретично, можливо, було б непогано мати доволі подібний механізм, як в транзакції в базі даних, в рамках, коли ти робиш апдейт інфраструктури. Просто найчастіше, от коли я працюю, ну, найчастіше доводиться по факту писати власноруч в рамках модулів, вирішувати проблеми, коли, наприклад, якийсь компонент інфраструктури треба дістройнути. І там майже завжди виходять якісь помилки, особливо в Амазоні, і щось пов'язане саме з видаленням VPC-шок. Тому що десь там пов'язаний якийсь інтернет IP Gateway або security група десь з чим пов'язана. І от прикольно було б, коли сам провайдер, який тобі накачує код, заставляє писати код таким чином, щоб ти мав змогу повноцінно робити ревок без жодних там проблем і траблшутінгу всередині клауд-провайдера. Тут потрібно розуміти, що кожен як хоче, так і пише провайдер, бо це, ну, немає якихось обмежень. Я просто закинув ідею на подумати. Це дуже вирішив би підхід Apple, коли вони контролюють повністю все, що працює на їхніх продуктах, і просто випускають нову версію чогось і кажуть, чуваки, вам треба перезібрати свої аплікухи, інакше вони перестануть там продаватись в нашому магазинчику і все. І всі беруть і апдейтять там лібо чи ще щось. Я боюсь, що тут проблема в тому, що таку транзакційність може тільки провайдер гарантувати, тобто фактично тільки той public cloud, ну або будь-який, да, там SaaS, який ви конфігуруєте Terraform, тобто відповідно, якщо умовний Amazon може таке дати, що якщо там у вас, не знаю, Terraform вилетів під час створення бази, то там ця база, ну так, в лапках не закомітиться і відповідно буде дестройна. Якщо Amazon зможе дати таку гарантію, тоді окей. Але я боюся, що тут, ну, все впирається в те, що
от я якраз зараз книжку читаю цього ж славнозвісного кабанчика. Там нам би з базами даних розібратися, а якщо ще робити транзакційність там в паблік клаудах про створення якихось ресурсів, це ж повірити це можна буде. Ну цей Design and Data Intensive Application, де це називається, зараз я скину в чат. Надов є обговорення, до речі. Я бу, знаєш, я буду тупий, я буду сліпий, не шарю. Щодо, скажи мені, Олексій, якщо щось таке термінове, давай, я почекаю. Ні-ні-ні, нічого, я просто хотів додати, що обговорення цієї книжки з кабанчиком є надов там в відосіках, коли вони читають, ну, разом діляться враженнями про книжку, мені було цікаво його подивитись колись давно. Якщо воно є надов, то в мене є дуже класний варіант, що з ним робити, обходити, бляха, стороною нахер. Вибачте, але це як в тому анекдоті про місце з заводом «Жигулі» вироблено, коли там Рено завалилося. А що до того, класна книжка. Що провайдер зможе, скажи мені, таке надати. А давайте тепер дружно згадаємо, що Terraform настав офіційною інфра-ескод мовою Гугла. На секундочку. І от тут тепер цікаво, який стрибок через голову зробить Google, щоб дати оці ці офігезні можливості хоча б на рівні одного тільки Terraform'у. Чи побачимо диво, чи не побачимо? Слухай, а може тому вони і зробили цей блядь, прикол? Може вся ця чехарда з ліцензіями якраз через те, що Google став, взяв їх як офіційного провайдера, що вони забоялися, що якийсь момент просто Google це форкне, та і все. Саме час масонських заговорів. Парам-парам. Ні, ну камон, ще раненько, ще таке. Ще не час палити відьму. Бари ще відкриті. До речі, оце на казали, що намагався створити базу, вона там відпала, не додалось стейт. Мені чи здається, це можна накостиляти, бо в нас є типу імпорт функції в Terraform. І, наприклад, в Spacelift підтримується лок на стек, тобто ти можеш ексклюзивно залочити на себе ту херню, яка пішла по бороді, і руцями намагатися це відтворити через запуск. І через те, що якщо ти юзаєш Spacelift, то в тебе все умовно на стороні Spacelift, то в тебе трохи більше контролю, ніж просто якийсь умовний GitHub Action, і треба навертати собі локи в пайплайні. Тож мені здається, ну, з такою-то матір'ю можна це якось навіть на рівні Terraform'у пофіксити. То, чого не вистачає. Сука, ну, про те, що багато ж людей не використовують цей Spacelift, да? Тобто там і Атлантіс, який наче вже, типа, ну, і помер, але ще живий, ну, в плані, що він працює. Я про саму ідею, що, типу, можна виставити руцями лок, тому ніхто не заважає комусь скомуніздити цю ідею. І ось те, що я скидав трошки раніше в чатик TerraCube, аналог HashiCorp Cloud self-hosted. Якщо він буде розвиватись, то чому б ні, там запилякають там CRD-хи через kubectl заплаєш той лок і розбирайся там собі тихенько. Мені ще більше, ну як, якщо глобально подумати про всю цю ситуацію, ось в мене не багатий досвід, але там на моїй пам'яті змінилось там умовно три тули, якими всі конфігурять все. І незважаючи на те, що міняються тули, міняється кодова база, а проблеми, з якими ми стикаємось, і оце ось legacy, як розкидувати свої модулі, як імплементити best practice, воно загалом однакове все. Але чомусь люди про це не думають і продовжують говнякати, ти приходиш на ще один проєкт і починаєш такий, так, я це вже робив, блін, 2 роки тому. І починаєш робити те саме, і це, блін, перетворюється у встановлення вінди, коли перший раз цікаво, а другий вже якось не дуже. Слухай, ну а ти думаєш, людям, які приснують вінди в конторах, легко?
Це жарт був. Я про те, що, ну, слухай, ну... Історія, як в мене колега 6 годин, блін, встановлював вінду на комп, на якому немає операційки. Тому що виявилося, що у вінди все досить печально. Мені здається, от повертаючись до тези Андрія, слухай, ну, задачі то такі самі. Тобто ти ходиш між конторами, але ж фактично, ну, там всім потрібна якась інфраструктура, всім потрібні якісь сервери, якийсь комп'ют, всім потрібно ганяти трафік, зберігати дані. Тобто так, ми можемо, ми там, як людство, видумуємо якісь там нові підходи до цього, там, видумуємо стейти, видумуємо оркестратори, видумуємо якісь нові бази даних, які покривають якісь нові моделі саме, ну, організації даних і так далі. Але принципово то воно не так прям, щоб супер змінюється. От будуть квантові комп'ютери, тоді може щось таке. Я б сказав, що це схоже питання в ступенях свободи. Тобто, як воно все йшло, як я бачу, що кожен робив руками, як міг, як хотів. Потім якась фаза стандартизації. Якщо перестаратись зі стандартизацією, то далі не свобода йде. Ну і як на мене, то API ключова тема, що це наче контракт, як ти будеш робити. Тобто кубернети в чим вистрілили, як на мене, то саме тому, що підхід – це API. Тобто якщо тобі якась річ потрібна, наприклад, деплоймент, там, rolling updates, то, в принципі, і раніше його якось робили. Ну тут є якась стандартна тема, але з варіаціями того, які вони можуть бути, ці деплойменти. Тобто це, ну, фаза стандартизації, але не мертва, коли воно зафіксовано і там кнопку нажав, і воно все зробить. Але якийсь простір для коду є, простір для конфігурації. Може, в цьому сенсі воно інше стало. Стопудов. Я навіть пам'ятаю, це, здається, це було на минулому Кубконі. Келсі Хайтавер казав, що Kubernetes виграв оцю от гонку оркестраторів якраз в той момент, коли завезли CRD, в той момент, коли дали змогу розширювати. Ну, по-перше, так, типу, те, що все це API, в суті можна замітити через API, це супер. Але якщо покласти руку на серце, то Public Cloud фактично це ж теж API. Ви ж не завозите сервери в Amazon, там відправляєте кол і там щось створюється. Але якраз коли Kubernetes дав змогу додати якісь свої, да, там свої оператори і додати, розширити API якимись своїми штуками, от в той момент він переміг. Мабуть, ну, про AWS, якщо чесно, то мене бомбить від RDS-ів і того, що якщо ти колись крутив MySQL чи там Postgres самостійно, то свободи було трошки більше, чим ти маєш в клауд-провайдері. Їх можна зрозуміти в тому сенсі, щоб ти не стріляв собі в ногу, вони хочуть дати тобі можливість робити тільки те, що, коротше, хочуть для тебе блага, але так, є інша сторона медалі в цьому сенсі. То слухай, я колись працював в конторі, де був підхід, де була стратегія build it before buy it, якщо можна так сказати. Тобто ми фактично, там теж був Amazon, але Amazon використовували просто як дорогий дата-центр, ну, дорогий дата-центр з умовно безкінечними віртуалками. Тобто ми все фактично крутили на EC2, і якщо потрібна була база, розгорталася EC2 там тих параметрів, там, того розміру, який потрібен, на нього встановлювався там MySQL чи Postgres. Здається, в тій конторі було все на MySQL і на MariaDB. Менше з тим. І це просто встановилось на віртуалку. Тому теоретично, ну, можна і так з Амазоном працювати. Тут тоді постає питання, ну, в чому бенефіт? Ну, тобто, як, в той конторі бенефіт був в тому, що там був гібридний клауд, там був Амазон, там був OpenStack, і там були ще й залізяки. І за рахунок якраз того, що просто береться віртуалка, на неї встановлюється щось, була економія на цьому configuration коді, да, тобто там папіт був, тобто не потрібно було писати різний папіт, можна було писати один папіт, який встановить хоч на железяки, хоч в Амазоні, хоч в OpenStack. Ну і була економія в цьому місці, але якщо все в Амазоні, то тоді питання, а на що вам взагалі Амазон, якщо ви берете віртуалку, на ній щось ставите, ідіть вон в Hetzner, там воно все
в рази дешевше. Мабуть, тільки штату, мабуть, більше було. Скільки у вас було айтішників, девопсів, кого-небудь? Мабуть, були такі виділення люди, які займалися адміністрування тих баз, тому що, ну, коли воно менеджер, можна таку людину не наймати, звісно, там, з MySQL це не так, але з Postgres там вже купа плагінів, забув, як вони там називаються, які можна встановлювати в екземпляр, в базу навіть. Але для того вони потрібно, щоб плагіни були встановлені, ну, на рівні екземпляра SQL сервера, MySQL, Postgres. І в менеджер SQL, в RDS, здається, там дуже обмежений список розширень, екстеншенів, згадав, як воно називається. Я там сижу в чатіку Postgres адміністраторів, так вони так, стара генерація, дуже це не полюбляють. Так, там у нас була команда людей, які базами займались, була команда людей, які OpenStack-ом займались, і були люди, ну, включаючи мене, які поверх цього там займались, там той самий папір писали. Тобто, ну, в цьому плані, так, вам потрібно більше людей і так далі. Тут же ж питання до бізнесу, да, чим займається бізнес, і є бізнеси, в яких, ну, от треба так. Ну, банально, у вас можуть бути якісь обмеження, якісь полісі, що ви не можете там дані тримати десь там. А там, де ви можете тримати дані, у вас немає Амазону, ну, що вам робити? Просто організаційний такий архетип, тобто функціональний, або організація, яку у вас тоді була, або це може бути не орієнтовано на ринок, щоб пошвидше. Тому що якщо у вас є такі окремі люди, які займаються базами, окремі люди, які займаються виключно умовно девопсом, а не базами, тоді це вважається такий варіант, коли компанія не готова до таких змін. Вона буде повільніше змінюватися. Головне, щоб швидко гроші заробляли, а то бачили ми ці стрімкі стартапи, а потім, коли венчурний кранік прикрився, то... Ну, ти таке. Як правило, підхід вже приходиться саме для таких компаній, які давно на ринку. Тобто, коли у них вже з'являється цей департамент окремих людей, які займаються там умовними базами тощо. А, ну так, та компанія, вона давно була на ринку, тобто це... Так. Мова, як правило, про сталий бізнес, коли це вже все устаканено давно, і просто в основному йде підтримка. І дуже часто виникає питання, а на що робити там якийсь реплатформінг чи ще щось, якщо все і так працює. І це дуже таке цікаве питання. Все стабільно, все працює, і ми тут зараз будемо... А потім прилітає ракета. Ну, от ризик, такий ризик заставляє шукати там іншу платформу, альтернативну платформу, disaster recovery, план disaster recovery мати на такий випадок. На цьому ж інтеграція того ж, наприклад, якщо ми беремо там класичний якийсь enterprise, да, саме ж для цього VMware працювала з тим же Амазоном. І я знаю там варіанти, коли бізнеси українські якраз мігрували із онпрема в Amazon, але на базі VMware, тому що для них це просто віртуалка перетікає, по суті. Але бізнес продовжує працювати на платформі VMware. Ой, до речі, от ти сьогодні кидав чат відео про те, що VMware на цьому рівні перетворюється в нішевого грака. І я сьогодні там на інших там курсах також розхвалював, в Google Cloud також є можливість, окрім Compute Engine, гугловського провайдера, можна використовувати VMware провайдера, який також дозволяє мати щось типу VMware внутрі Google Cloud. Я не дивився, як там правильно це було, що воно тут так фантазує зараз, але так, замість Google Compute Engine можна VMware Compute Engine мати, і, ну, не те, що студентам, не я преподаю, я просто активний студент, розхвалюю, от VMware зараз лідери в цьому ринку тощо, а от потім
подивився те відео, де показує, що Broadcom робить з VMware, що він, ну так, да, перетворюється на нішого грака, і це буде бізнес для великих бізнесів. Якщо ви не великий бізнес, скоріше все, вам VMware не потрібно. Те, що він зараз на п'єдесталі перше місце займає, це так, історично так склалося, скоріше все, це буде потихоньку змінюватись. Та я не знаю. VMware насправді для взагалі для індустрії дуже багато зробив, як і Red Hat. Так, але обмеження, які вони вже накладають на можливість Free ESX, здається, вони закрили. Да. Дуже болюче. І я думаю, що от вони просто... Мабуть, зараз людям, яким потрібна вірталка, або це локалхости якісь, не знаю, Hyper-V, що там ще є у нас, або інтернет, ну, я маю клауди. Ну, я думаю, що вони просто заривають себе. Жаль, тому що я з ними давно. Кстати, вперше я познайомився з Terraform'ом на прикладі, як взаємодіє з VMware для створення віртуальних машин. Такий цікавий факт. Ось. А сам VMware, він же ж Enterprise, він працює з дуже важкими, величезними ентерпрайзами, які мають свої дата-центри. Ось, з хостингами різноманітними. І там, що Red Hat з OpenShift, що VMware зі своїм Kubernetes, вони ж взагалі по суті, в Enterprise Kubernetes принесли. Тому там дуже велика робота робиться. Інша справа так, що вони хочуть максимально монетизуватися, але це, мабуть, після того, як бульбашка ця постковідна чи ковідна лопнула, то це вже норма, що всі хочуть заробити гроші. Так, ми, як то кажуть, здрав'я, закінчили за упокой. Я хотів спитати про VMware, і у них зараз провайдери тягнуть і железяки на себе. Тобто різниця ключова між VMware і клаудом, що залізо клауд все на себе взяв, і вони в цьому напрямку фігачать дуже круто, в сенсі, що і можуть і процес свої запускати, якісь специфічні. Коротше, VMware же на своїх серверах запускалось. Мабуть, тут ключова різниця між цим. Слово на своїх, що ви маєте на увазі, тому що в більшості це просто, як це називається, не ліцензоване, а сертифіковане під залізо, тобто там звичайні там сервери там різних вендорів. Просто у вендора є обмежений список того там чіпсетів, тощо, що на чому нам може запуститись, і операційна система, звісно, скаже, що тут я вимоги не задовільняються до побачення. Ну, я спитаю, на армах, наприклад, зараз VMware запрацює, якщо це буде якийсь специфічний сервер? Я не спеціаліст, але я розумію, що там же ж потрібна їм віртуалізація, а віртуалізація зроблена в x86 процесорах на конкретних, я не знаю, механізмах, які є в ЦПУ, саме в x86. І, звісно, там, можливо, якось там взагалі це інакше або працює. Я думаю, що, не знаю, поки що... Ні, я насправді не знаю, як це робить інші провайдери. Мають віртуалки, віртуалізацію для NRM. Мабуть, специфічно. Бо переганяти, наприклад, Kafka з звичайних віртуалок на гравітони на AWS in-place не можна. І я нещодавно їм писав тікеті. А чому не можна? Ніхто не каже, але, мабуть, це нюанси реалізації залізнячної, бо...
Я можу сказати, я просто ми автобус, де дуже уходимо, але я пів кар'єри потратив на те, що мігрував секс-фашист на різні там ітаніуми, а потім назад. І, ну, звісно ж, там є така річ, називається Big Endian, Little Endian. І це для бінарних даних дуже-дуже важлива річ. І, відповідно, дані, які є in place, ну, то файли, в них бінарні дані, вони по-різному процесорами читаються, там, бінарні дані. Так, да, це ми глибоко. Я так глибоко не міряю. Так, це автопно. Так, а повертаючись до основної теми про OpenTofu, чи вмотивований хтось поставити і спробувати? Так я ставив там, ну, ставить. О, розкажи, бо ти потім під'єднався, і на початку ніхто всі були без OpenTofu, ніхто не знав, що взагалі воно таке. У мене хвилин 30 зайняв весь процес цей, бо у них же в мануалі міграції ти береш свій існуючий репку свою. Замість цього ТТФ запускаєш OpenTofu, можна навіть аліаси, там вони пишуть, як там підшаманити. Ну і чекаєш, і надієшся, що в тебе вийде план пустий, що нічого робити не треба. Ну, я взяв якийсь примітивний цей, запустив, і дійсно план був, що все нормально. Ну, мабуть, проблеми будуть пізніше, коли лайфсайкл якийсь піде в ресурсах. А може їх не буде, якщо це в провайдерах і все гладко, то і не буде. Тобто ти вже використовуєш його фактично, тобто пересів на OpenTofu з Terraform? На одному маленькому репозиторії без великої кількості ресурсів. Ага, ясно. Слухай, це цікаво. Це цікаво, ну, навіть мануал потім... Мануал саме такий. Угу. Мануал міграції саме такий. Тобто те, як вони... Ну, я відкрив, типу, як воно там... Старт, new... І вони кажуть, бери свій цей, заміняй бінар і побігли. Окей. Ну, в принципі, там чисто в теорії воно ж має безшовно спрацювати, бо це фактично форк, да, в який вони там додали якихось нових фіч, але не так, ну, наче там нічого не зламано. Тому цікаво, цікаво. Кул. Ще є в когось ще щось додати про OpenTofu і Terraform і всі ці штуки? Чи будемо потроху розходитись? Так, це Юра з монтажки. Минулого разу ми наговорили прямо на декілька випусків вперед, тому це буде кінець першого. Ну, а на наступні чекайте. Всім па-па!